Це наш перший досвід участі в торговій місії. Це наш перший досвід просування нашого продукту на експорт такого формату. Ми перший раз взагалі приймаємо будь-які участі у якихось державних програмах, які якимось чином спрямовані, що держава допомагає експортерам, власним компаніям якось завойовувати експортні ринки. Ініціатива і активність має, звичайно, виходити від бізнесу. Крім створення міжнародних угод, їх підписання, крім контактів на урядовому рівні, вкрай важливо створювати майданчики, де український бізнес потенційно зустрічатиметься з своїми потенційними контрагентами. Експорт робить не уряд, а експорт робить український бізнес. I think that a lot of Ukrainian food manufacturers are not aware on the potential and the buying power of Israeli companies. Основна роль практична в цьому напрямку зараз урядом відведена проектному офісу з просування експорту, який створений при Мінекономрозвитку. I think that today business-to-business meetings that is being organized by us and the Export Promotion Office of Ukraine is a great opportunity for companies from both sides to interact. What we have learned is that there is a lack of awareness from the Israeli sides towards the opportunities that exist in Ukraine. Цей ринок для нас цікавий, тому що ми знаходимося вже на передфінальній стадії наших переговорів про зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Ми передбачаємо, що буде лібералізація мит між Україною і Ізраїлем, що дасть додаткові можливості для українського бізнесу. Це дуже приємно за два дні якраз ось і відчути цю велику зацікавленість на всіх рівнях від уряду до бізнесу, до компаній. Дуже приємних вражень залишився від побаченої співпраці між представниками уряду, між представниками бізнес-середовища. Приємно бачити конструктив, приємно бачити дійсно співпрацю, роботу на кінцевий результат, злагоджену. Ми вже домовились про деякі конкретні листи, там довідки, аналізи, чи обмін сертифікатом, чи вимогами. Тому, звичайно, була буде. One of the things that we have spoken today with the Ministry of Economy is to bring a buyer missions in food and beverages sector to Ukraine and to create even a better and bigger business-to-business delegation. Я би хотіла закликати експортерів не боятися, бути амбітними в своїх цілях щодо виходу на нові ринки. І також дуже важливо представити не лише свій товар, але й нашу країну.